глем-рок з присмаком гранжу. Саме так можна охарактеризувати команду, про яку йдеться далі. Drama Digest в ZP Music. Цей бенд з'явився у 2008-му як реінкарнація модної на той час місцевої гранжової команди «Сьомий доказ». Власне, спочатку хлопці і грали матеріал «Сьомого доказу», але згодом переформатувались. У музичному плані це була суміш альтернативи, глем-рока та постгранжа, а в сценічному це був чистої води глем. Передумови до таких змін було щонайменше три. По-перше, глем-рок той час переживав друге народження і був достатньо модним. По-друге, хлопці зростали на Мотлі Крю, Сіндерелі та Деф Лепард. І по-третє, у Запоріжжі, попри широку популярність цих виконавців, від початку 90-х так ніхто і не наважився грати подібну музику і тим більш виглядати так, як виглядав справжній глемер. Drama Digest ризикнули заповнити цю нішу. Спочатку були концерти у запорізьких клубах, потім запрошення з інших міст. На останню чергу популярності сприяв імідж. Публіка сприймала вигляд та енергетику Drama Digest абсолютно адекватно. Єдине, що музикантам достатньо часто доводилося чути, так це «Чуваки, у вас баба на барабанах круто грає», при тому, що гурт був суто чоловічим. Група розійшлася у 2011-му. Причина достатньо банальна – відсутність грошей на цей проект. Щоправда, хлопці говорять, Drama Digest може зібратися в будь-який момент, якщо, наприклад, хтось з музикантів стане депутатом або виграє в лотерею. Дай-то Боже, Drama Digest має Babies in Cage. It's all in the lock, and which had the walls as far as you rock. I'm thinking it won't that fair. My baby's in cage.